Олександр Плюснін, вокаліст миколаївського хеві-метал гурту «Крилья». Фанатіє від року з дитинства, але слухає і інші жанри музики, адже, за його словами, у кожному стилі є хороші композиції, а отже, вважає себе меломаном. Окрім музики, захоплюється виробленням меблів з натуральної деревини, здебільшого для власного користування. В людях цінує чесність, працьовитість та дисципліну. Життєве кредо – стався до людей так, як би хотів, щоб вони ставились до тебе. Почни зміни з себе. Олександр, ми вітаємо тебе у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. А як настрій, як справи? Ми так зрозуміли, що добиратися у таку годину вже дуже складно, тому що розпочалася осінь і почали не тільки люди на роботу збиратися, ще й студенти на навчання. О-о-о. Дай Боже, щоб на навчання. Так і є. Добралися, нормально. А настрій? Настрій, як настрій відчувається чудовий. Святковий? Чудовий, святковий. Вже ось, ось, завжди святковий настрій. Новий день. Новий день. Отже, гурт «Крилья». Давай коротенько згадаємо взагалі, з чого все почалося. Як з'явилася ідея, з чого ви починали? Ідея почалася, мабуть, з того, що ми любимо цю музику, по-перше. Якщо ми любимо цю музику, то завжди, якщо ти, так, якщо ти щось любиш, то завжди тобі кортить це спробувати. Тому зазвичай взяли гітари та почали грати, вчитися на гітарах. Це ще були ми юнаки, і це було дуже той час, може і зараз модно, але зараз всі з гаджетами, зі смартфонами. А тоді були м'ячик, гітара, хлопці, дівчата, все це було. Насправді, мені здається, що це набагато краще і крутіше, ніж так, за будь-які гаджети. Так, звичайно, це розвиває, гаджети. Це спілкування, це нові знайомства, чудово. І таким чином ми, мабуть... Тобто все почалося, можна сказати, просто з любові до хеві-металу і просто з гри на гітарі, так? Так. А так. Скажи, будь ласка, за склад твоєї команди, чи змінювався цей склад протягом ось цих 15 років? Начебто не мала, але й не така вже велика дата. Так, за 15 років у нас було не 15 музикантів, а, мабуть, більше, може 20. Всіх не перерахуєш, але були такі люди, які з нами дуже довго грають, грали, грають. На жаль, люди – це такі істоти, які… Ну, змінюються плани, слухай, так? Якщо вони пішли, то хтось же ж так, прийшов новий. Ще... І, можливо, то на щастя, а не на жаль. Звичайно, на щастя, тому що, якщо б це не було на щастя, ми б вже закінчили з цим. А тоді можеш розповісти для наших глядачів про сторожил, скажімо так, вашого гурту «Крилья». Сторожили, ну, почнемо з того, що заснували гурт цей ми з Олегом Дейнеко ще в 2004 році, як я вже казав. Олег потім... грає на гітарі, так? Так, Олег гітарист, і він пише майже всі пісні, він написав. Потім були, ну, такі старожили, це Юрій Долганов з нами програв дуже великий час, В'ячеслав Сігайло, Слава, це дуже класний басист, Олександр Сєчин, він дуже відомий музикант в Миколаєві, це барабанщик з нами грав теж декілька років, ми з ним записали альбом «Між двох огней», також декілька синглів. А зараз в нас такий бойовий склад, це Ніколай Тінігін, його знають по гурту «Бєстія», а також по іншим проєктам, він в «Грімові» грав багато років, і з нами ми вже, ну, десь років, мабуть, 6 в цілому, 5-6 років граємо, це вже з 15-ти, це дуже такий великий термін. Гурт «Крилья» – це якраз той гурт, який, в принципі, тримається завдяки своїм авторським пісням, правильно? Так, ми граємо авторську музику. А що вам допомагає ось це якраз триматися з цими тільки авторськими піснями? Тому що ми знаємо, ну, багато є гуртів у нас, які виконують тільки кавери. Можливо, зараз ти скажеш якусь таку річ, яка їм допоможе вже зрушити з каверного місця, скажімо так. Ні, я не хочу нікого ні в чому... навчати когось грати свої пісні або припиняти грати чужі пісні, але я вважаю, що оце, що ми зробили, це 4 альбоми. Ой, хрустить диск від старості. 4 ці альбоми, які ми записали, і декілька синглів.
а також ще дуже багато інтернет-синглів. Це в цілому це десь 60 авторських пісень, а може навіть і більше. Ну так, це альбоми, сингли, так? Так, так, все разом. Я не кажу, що ми не граємо кавери, це круто, але це для душі. Ми граємо тільки ті кавери. Я пам'ятаю, ваш концерт одного разу закінчився кавером на Iron Maiden, так? Не один раз. Ми майже, було круто. Всі, майже на кожному концерті граємо якийсь кавер. Це наші улюблені пісні, які ми граємо з задоволенням. А ті люди, які грають кавери, це їхня робота. Тобто, так, можна сказати, що вони на цьому і заробляють. Ми розважаємо людей своїми піснями, вони вже відомі, тому люди хочуть слухати. Цього року насправді для вас було, скажімо так, ще є така ось річ, яка була важливою, так? Це був кліп. Так. Чи слідкуєте за тим, скільки вже переглядів вашого кліпу? Скажімо так, там були деякі нюанси по цьому, по переглядам з рекламою, там Facebook, YouTube. Але небагато дуже просмотрів. Я вважаю, що... Хотілося більше. Звичайно. Хотілося більше, але маємо стільки, скільки маємо. Ось треба, напевно, якийсь хайп ловити, там, щоб просмотри були великі. Може, а є вже якісь ідеї? Може зняти штани, може ще щось показати. Шуткую. Олександре, хеві метал, так, є така думка, що цей жанр потроху відмирає. Що ти скажеш? Він не відмирає, я вважаю, що ми вважаємо, що він не відмирає. В Європі всі фестивалі, вони націлені на хеві метал, на таку музику, яка драйвова, дуже качає, не тільки хеві метал, але зазвичай на найкрупніших фестах європейських грають важку музику. Важку. Ну я думаю, насправді, поки є попит, тоді якраз все це і буде жити, правильно? Звичайно. Ми не будемо зупинятися на цьому. Можливо, зараз я спілкуюся українською мовою, але ще будемо вчити англійську мову, щоб можна було виїхати. Але з українською мовою це дуже вважається прикольно, але ми вже спробували на українську мову співати свої пісні. Да. Вони дещо не так звучать, як нам хотілося би. Треба ще відточувати, так? Можливо, такий стиль музики, він з українською мовою не дуже... Можливо, це поки що, тому що ти сам зазначив, що ти тільки ось розпочинаєш спілкуватися активно українською мовою. Тому коли вже звикнути більше, то тоді вже можливо і, скажімо так, ось це натхнення прийде саме українською мовою. Можливо, так, можливо, воно зазвичай круто і дуже мелодично. І це буде для наша фішка. Ми в Україні станемо дуже популярними. Ми зазначили, що у вас вже є 4 повноцінних альбоми, так? І декілька синглів. Сингли і там демо-альбоми є ще. А чи можеш ти згадати той момент, коли ви вирішилось записати повноцінний альбом, і як це все було? Повноцінний альбом ми вирішили записати ще в 2007 році, писали його на студії Pan Sound, але підхід до цього запису у нас був дещо непрофесійний. Тому альбом, який ми... Це був підхід у вас непрофесійний чи у студії? Чи просто ви не зрозуміли один одного? Можливо, нас настановлювали, казали, що треба робити так і так, і буде от круто. Але ми там по-своєму щось там... Я кажу, давайте бас, я з вокалом буду писати, прямо запишу швидше і буде круто. Ну, це було щось нове, не так зрозуміло. Ну, в 2007 році, перший коли досвід, ми попали на першу професійну студію, для нас це було, якось вау, так. Вау, круто. Ну, типу, да. Були гроші, була людина, яка заплатила за цей альбом, але ми все зробили неправильно. Але цей альбом користується попитом в інтернеті, він має назву «Время пошло». Це, ми його прозвали демо-альбом. Ще був демо-альбом, домашні записи такі. Але цей альбом, він такий був точкою відправною, якби
людям понравилось, і ми вирішили, що потрібно робити, потрібно писати на студії. Побачили попит на свою музику, так? Так, якісно потрібно робити це, і вже наступний альбом був не за горами, це в 2009 році був «В краю потеряних душ». От он, такий дебютний альбомчик був. Дуже якісний вийшов, ми його любимо, і на честь його ми в цьому році робимо такий ювілейний тур, і «Крильям» 15 років, а альбому «Край потеряних душ» 10 років. Тому подвійне свято. До яких міст будете, до речі, ви заїжджати? Ми вже їздили по декілька містам України. А саме з тим туром? Зараз у нас в суботу, анонсую, буде концерт в рок-клубі «Фенікс» в Миколаєві. Готель «Турист». Так. Де новий арт-об'єкт, буде ми крутий, бачили? Крутий живий звук, будуть запрошені гості. Це Дмитро Скороходов, Олександр Сєчин буде з нами грати, наш басист, можливо, В'ячеслав Сігайло. Будуть ще люди, там, які з нами грали, але не будуть на сцені грати, бо не було в них можливості порепетирувати з нами. Будуть ще міста Кропивницький, це в минулому Кіровоград, хто не знає. Так, буде Одеса ще, звичайно. Будуть Жовті Води, до речі, це таке місто для нас не дуже відкрите, але ми там були, ми знаємо, що там люди ходять туди на концерти, на фестивалі. Є свої фани, так? Так, звичайно. І Дніпро, ще що там потрібно? Ну, можливо, ще буде з часом щось змінювати. Так, звичайно, правильно? Ще до Нового року є час, тому ну, ось, з вашого досвіду публіка відрізняється, так, із міста в місто? І чи все ж таки рідна публіка, вона тепліша? Є таке? Чи все ж таки я скажу так, що в Миколаєві, звичайно, в нас є свій, не буду казати це як фан-клуб, це «Крилья Тім». Це наші друзі, які, мене не подимається рука чи язик сказати, що це фан-клуб. Це наші друзі, які з нами завжди. Це тепла атмосфера, це чудова просто, неймовірна атмосфера, яка буває, коли ми з ними, от, як сказати, їздимо, тусимо, виступаємо в місті. Ця підтримка з нами їздить не тільки, ну, вона їздить з нами, ці друзі їздять з нами на бусику по всій країні. Це дуже круто, це неймовірно, це просто неймовірно. Це не передати словами, яка атмосфера перебуває в автобусі, на майданчику, в місті, де ми в місті разом гуляємо, відкриваємо для себе. Насправді ось така підтримка, вона дійсно необхідна, але я думаю, що необхідна ще й для гарних виступів, так, і натхнення, ще необхідно багато репетирувати. Звичайно. Як багато ви репетируєте? Ну, чи кожного дня, чи все ж таки відпочиваєте? Кожного від дня не виходить у нас. Не дозволяє робота. Робота в основному не дозволяє. Але десь 2-3 рази в неділю у нас, на тиждень, у нас виходить репетирувати. І це, я вважаю, це круто, тому що деякі музиканти репетирують від концерту до концерту. От перед концертом там зібрались пару разів. Ми можемо бачити на сцені, так? Що? Наслідки цього ми можемо бачити на сценах. Ну так, не безлажі бувають, всі музиканти грають ложово. Це як і шоу, та спотикнувся просто, тому що ти рухаєшся, ти тому, на емоціях, можеш промазати. Є таке, знаєш, золоте правило, що будь-який експромт – це заздалегідь підготовлений, правильно? Олександр, дякуємо за візит, бажаємо успіхів тобі, успіхів вашому гурту, підкорюйте українські сцени, бажаємо вам успіхів. І я думаю, що скоро, можливо, все ж таки почуємо ще авторську українську пісню, а можливо, як ти зазначив, ще й англійську. Це було б дуже круто. Подаруночки для вас. Отак, друзі. Опа, брелочки на ключі або нагаджуть, можна повісити. Дякую. Ось тепер ми теж належимо не до фан-клубу, до друзів гурту «Крила». До друзів гурту «Крила».